На фронті минулої доби не постраждав жоден український воїн, утім обстріли на сході не вщухають. За даними штабу, вчора бойовики 30 разів порушували тишу. Щоправда, важку зброю застосовували рідше, ніж напередодні. Заборонені міномети працювали лише на Світлодарській дузі та Приморських рубежах. Порівняно з попередніми днями тут спостерігалося відносне зменшення ворожої активності щодо застосування важкого озброєння. Проте зранку ворог випустив декілька мін калібру 82 мм в бік захисників Талаківки. В інших випадках противник гатив переважно із гранатометів, гармати БМП та стрілецької зброї, надто під Донецьком та Приазов'ї, а неподалік Новотроїцького і Павлополя працювали ворожі снайпери.